Друзі, новорічний випуск Weekend Show на М1 триває, і нам дуже приємно, що цей святковий день ви проводите в нашій компанії. Друзі, ми сьогодні, звичайно, продовжуємо вам доставляти прямо на ваші новорічні столи найкрутіших українських артистів, зірок без перебільшення, я скажу. Вже розігріли ми Скайлер у нас в гостях! Скайлер, привіт! З Новим роком! Так? Трішки залишилось. Зовсім трішечки. Слухай, ну 23-й рік для тебе, в принципі, закінчується дуже вдало і круто. Для мене так. Ти потрапила в перелік фіналістів національного відбору Євробачення. Так, цього року так, нарешті. Ми вітаємо тебе. Дякую, дуже нарешті приємно. Можемо це зробити особисто. Дякую, дуже приємно. Круто. Тебе взагалі вистачає зараз часу готуватися до святкування Нового року? Чи все йде, весь час йде на підготовку? Нічого не вистачає, бо сьогодні в мене вночі концерт. Я не святкую Новий рік так, як святкували раніше з родиною. Але сьогодні це працюю, але це класно. Буду святкувати вже після. Слухай, я би хотів ще поговорити про Євробачення, тому що це ж не вперше в твоїй кар'єрі. Ну, спроба, так. Участь в національному відборі. Як ти себе переламала, знаєш, не образитися і знову спробувати? По-перше, такого не було, бо на прослуховуваннях ще до того, як я пройшла в нацвідбір, не пройшла минулого року, було дуже дружня атмосфера, дуже класна команда і не обрали мене, нічого страшного. Я знала, що буду ходити до того, поки я не прийду. Тому мені пощастило зробити це з другої спроби. А пісня сильніша в цей раз, як ти думаєш? Це взагалі інша пісня. Ні, ну ми здогадувалися, що це інша пісня. Це я маю на увазі взагалі інший стиль, це взагалі не схоже на мої пісні. Навіть так? З мого репертуару, так. Це така навіть трішки не зовсім прям форматна історія. Це drum and bass. Ого! Тому подивимось, як воно буде. Давай поговоримо трошки про Новий рік, тому що все-таки 31 грудня. Ти ж не кожну новорічну ніч працювала Ні, з дитинства. Ні, я завжди кожну ніч новорічну, навіть з друзями ніколи не святкували, тільки родиною. І в нас завжди була традиція, ми за тиждень до Нового року заповнили нашу новорічну ялинку подарунками. Угу. І в Новий рік перед там за 10-20 хвилин до Нового року ми все це дарували один одному. Але коли були ще прям дітьми, то мої батьки таке вигадували, по типу там, я досі не знаю, як зі стелі падає. Дали подарунки, ніби хтось... Серйозно? Да, реально. Я досі не розумію. Може, ніхто якось... не постраждав, ніби? Може, якось там на вірьовочки, вони... я не знаю, що це вони робили. Це хто? Да. Тато в тебе вигадливий такий? Тато з мамою, так. Да. А є якісь ритуали, які ти робиш? А в Новий рік? Бажання загадуєш на листочку. Оцю фігню страдаєш, так? І віриш, що воно... Я вірю, це не фігня. Всі мої бажання здійснилися. Серйозно? Все з цього року починаю вірити. Це. Я не п'ю алкоголь, взагалі не вживаю. Взагалі. Як ти живеш? Але на Новий рік я оце бажання запиваю келихом шампанського. Так. Давай поговоримо про плани на 2024. В мене дуже багато вже на 2024 розплановано релізів і дуже багато фітів. Це буде просто, мені здається, рік колаборації, з ким я не можу сказати. От, це буде точно з однією відомою співачкою. Ми плануємо вже давно. Ніяк не можемо просто зустрітися і зробити це. Я хочу знову зробити пісню з Нікітою Кисельовим. У нас дуже... До речі, я тобі хотіла сказати, що мені дуже подобається ця пісня «Ліфт» ваша спільна. Дякую. І Нікіті передай від мене вітаннячка. Зараховано. Ну, реально, дуже класно. Ми потрапили всі топ-чарти, тому я думаю, гріх не зробити ще. Дуже заслужено. Дякую. Бажаємо тобі, щоб всі твої плани на 2024 рік таки реалізувалися обов'язково. Дякую. І хочемо тобі запропонувати прийняти участь в нашій маленькій традиції Weekend шоу новорічного на М1. В цих яєчках заховані рядки з українських пісень. Так. І це рядки, які будуть передбаченням на 2024 рік. Можливо, для тебе. Ти зараз витягнеш рядок з пісні з артистом, яким ти зробиш фіт наступного клас. Року. А, ніхто ж не знає. Якщо так? Може бути і так. А може бути таке, що ти витягнеш свою пісню. А я, там вони також є. А я може скажу, що це він чи не він, чи вона. Давай. О, давай. Наш час настав, не треба печалі. А, це Тіна Кароль? Ми. А, так. Да. Це Тіна Кароль. Тіна Кароль. Я б навіть сказав, Тіна Кароль. Я сумніваюся, що в нас буде. Твій час. Слухай, давай так. Співачка досвідчена. Ну, не скажімо так, що прям молодняк. Це вона чи ні? Ні, не вона. Ну, хоч ми знаємо, що це точно не вона. Так. Що до неї не треба писати. Брюнетка, коли давайте буде так, дует зі Скайлер. Брюнетка. Взагалі не вона. Точно, не вона. Злата Огнєвич?
Подивимось. Але ми плануємо, Окей, Злата, але... Але не обніч. Давай вже зустрічатися на студії і робити хіт. Все, друзі, ексклюзив. Ексклюзив. Скайлер, очікуємо в 24-му році Скайлер і Злата Вогнєвіч. І ще хочемо тебе попросити зробити персональне привітання всім нашим глядачам телеканалу М1 з Новим роком. Так, дорогі глядачі М1, усі українці, україночки, наші захисники, захисниці, я бажаю нам усім в Новому році обов'язково нам перемоги і миру нашій Україні. Дякуємо тобі, з Новим роком! І тобі бажаємо перемог і одної великої перемоги нам усім на всіх. Дякуємо, що завітала, і будь щасливою в 24-му році. І ви так само. З Новим роком! З Новим роком!